Щовівторка дитяча центральна книгозбірня влаштовує для маленьких книголюбчиків розважальні програми. Адже сучасна бібліотека має бути не просто храмом книги, а й мультикультурним центром, орієнтованим на сімейне дозвілля. Цей тиждень не виняток. Цього разу у бібліотеці дітей зустрічали популярні герої мультиплікації Міккі та Міні Маус. Захід організували спільно з партнерами Аніматор Хаус. Активні читачі, учні 4 А класу школи номер 11 взяли участь у рухливих естафетах та інтерактивних іграх. Працівники дитячої бібліотеки провели відеоподорож з цікавими фактами про Уолта Діснея та розповіли про всесвіт його персонажів. Наприкінці юним читайликам влаштували веселу паперову дискотеку.